З нами на зв'язку Максим Ялі, професор кафедри міжнародних відносин. НАУ. Добрий день, пане Максима. Рада вас вітати і бачити. Доброго дня, навзаєм. Пане Максиме, з приводу заяви Ентоні Блінкена, які ви маркери розставляєте, зокрема, після почутого, з чим вона пов'язана, враховуючи, що вчора відбувалась зустріч у Берліні, фактично ні до чого не домовилися, ми чекали до ночі цієї прес-конференції, почули і пана Єрмака, і Козака, а, власне, які сигнали ви виокремили особисто? Ви маєте на увазі з брифінга пана Єрмака? З брифінга, власне, ось маємо заяву Блінкена, як вона корелюється зі сказаним вчора. Ну, дивіться, по-перше, що стосується брифінгу пана Єрмака, перемовин, головна новина позитивна для України те, що ми не прогнулися під Кремль і не пішли на ті вимоги, по прямим перемовинам з представниками окупаційних адміністрацій, формули Штайнмаєра, так званому особливому статусі, ну і все те, на чому наполягає російська сторона і що є загрозою існування української державності. По-друге, гарна новина про те, що домовлятися, як то кажуть, продовжувати перемовини, а це означає, що загострення, навіть не говорячи вже про повномасштабного вторгнення російської армади в Україну, принаймні до 2 березня чекати не слід. Чому 2 березня? Саме цього дня має відбутися перше за тривалий час засідання ТКГ. Тобто поки дипломати говорять, пушки мовчать. В принципі, в повномасштабну агресію я не вірю, взагалі, так, і відповідь Кремль вже дав. Це поступова інтеграція громадян окупованих територій. Він написав, дав доручення пану Мішустіну, прем'єру Росії, щодо вироблення механізму надання соціальних пільг без прив'язки до места проживання, місця проживання. Ось це і є відповідь. Тобто, в принципі, до травня навіть я не очікую. Все це бряцання зброї є погрозою, і головна мета прогнути українське керівництво для того, щоб вони пішли на виконання кремлівського сценарія виконання угод. Ну, це для нас не нове. А чим тоді занепокоєний Блінкен, враховуючи ось таку розстановку на геополітичному? А ось тут найцікавіше, так, тому що з моєї точки зору переконання і адміністрація Джозефа Байдена і Кремль, вони грають на роялі вдвох. Тобто Росія бряцає зброєю, а західні ЗМІ забезпечують інформаційний супровід, всі ці плани про вторгнення концтопори, яку діч, як то кажуть, ми вже не читали за ці минулі два місяці, як це почалося, кожного дня майже новий сценарій нападу, нові строки, то земля має замерзнути для того, там, то Олімпіада, то пан Сі Цзіньпін нібито вмовив. Ну, все це, ми, як бачимо, не реалізовується. Чому? Тому що, в принципі, чому я вважаю, що підіграє американська сторона, розмухуючи цю паніку, що звичайно, має негативні наслідки для України, для економічного становища, паніка інвесторів. Я знаю особисто людей, які почали продавати свої активи, так, інвестори, ось найближчими днями. Ось це робиться для того, щоб також примусити виконувати Мінськ, тому що і пан Блінкен, і пан Макрон, і Джозеф Байден, і новий канцлер Німеччини, всі в один голос говорять, що немає альтернатив Мінським угодам, які насправді не вартують паперу, на яких вони підписані. Для Білого Дому найважливіше зараз домовитись з Кремлем, щоб вони, ну, принаймні, перестали дестабілізувати не лише Європу, а й Сполучені Штати. Я нагадаю, що під час зустрічі в Женеві з президентом Путіним Джозеф Байден передав список об'єктів критичної інфраструктури, на яку не слід нападати російським хакерам. Ну, це, розумієте, пан Рейган перевернувся у труні, коли це почув. По-друге, вам надаю як конкретне підтвердження, чому вони в спайці працюють і в змові.
Тому що зовсім нещодавно, 2 тижні тому, Кремль передав цих хакерів, які намагалися там робили атаки на об'єкти там нафтопровід. Це було восени року. Тобто, в принципі, ця політика шантажу, дестабілізації гібридних варіантів там агресії, кібератак, які ми відчуваємо і самі зовсім нещодавно, так. Вони цей план і сценарій політика, на жаль, працює гопнічеська така залякування, і Захід прогинається. І в 2014 року вони також прогнулися, закрили очі на Крим, зараз не згадують, примушують нас виконати ці капітулянські вимоги, навіть не обіцяючи, не даючи жодної допомоги у відбудові цієї інфраструктури. Чекайте, Донбасу, пане Максиме, яка... ну тут мушу поточнити. Знаєте, коли ви кажете, що десь в спайці працюють, тобто ви фактично хочете сказати, що Захід так чи інакше, але буде тиснути на українську владу для того, аби ми все-таки рухались в парадигмі виконання мінських умов за трактуванням Російської Федерації, враховуючи, що це єдиний юридичний документ, фактично, та, який підписаний, де стоїть підпис і фактично Російської Федерації. Але з іншого боку, тут же ж треба говорити про те, що Захід і десь дозволю собі таке слово, накачує Україну зброєю. Ми бачимо ці літаки, які сідають і привозять нам велику кількість різної абсолютно зброї. То де середина? Середина, поясню. По-перше, Захід – це таке поняття відносне. Так? Воно там також є табори. Ось Франція, Німеччина – це 100%. Ось пан Макрон заявив у Кремлі під час спільної прес-конференції за підсумками візиту до Москви 7 лютого, що це є український конфлікт на Донбасі, мається на увазі, так? Тобто все це повністю лягає в трактовку Кремля. Громадянська війна в лапках. По-друге, Сполучені Штати, якщо ми говоримо, звичайно, там вони готові йти на компроміси. З одного боку, вони ж теж, розумієте, мають зберегти обличчя, тому що там серйозна критика з боку республіканців. Рейтинги пана Байдена на найнижчому рівні, там багато чинників. Після Афганістану йому теж прилетіло дуже добре. І, звичайно, він не може злити відверто Україну. Тому що на це дивляться, ну, не лише навіть з огляду на внутрішню ситуацію, а й з огляду на те, що Китай за цим спостерігає дуже ретельно, який з минулого року збільшив кількість військових навчань навколо Тайваню, так і порушення військового простору, так в небі, так там літаки військові багаторазово. І, звичайно, якщо зілє пан Байден, так як він зробив з Афганістаном, тоді, звичайно, це матиме наслідки, це буде сигналом до Пекіну, що може це те ж саме зробити, як зробив пан Путін з Кримом, з Тайванем. А у пана Сі Цзіньпіня цього року він піде на третій строк, я в цьому не сумніваюся. Тому йому також твій Крим наш дуже потрібний, який буде сприйнятий китайськими громадянами на ура. Ну, я ж кажу, тобто, з одного боку, вони надають нам допомогу, але необхідно ж розуміти, що ці джавеліни, боєприпаси, ну, це не що, якщо будуть завдані ракетні удари або там авіаудари, розумієте? Ну, то тут ми розраховуємо на те, що все-таки НАТО допоможе нам захистити наш авіапростір, враховуючи, що ми щит перед Європою, так? Системи ППО, так, проти ПВО, проти ППО українською мовою, так, це на наше найслабше місце, насправді. Всі військові експерти це розуміють. Байрактари – це набагато краще, наприклад, але також їх там поки що, як демонструють події в Нагорному Карабасі, не змогли справитись російські ПВО, іскандери всім відомі. Тобто оце ефективно, це добре. Але я ж кажу, елементи Петріота ми запрошували, навіть продати. У відповідь тиша. Тобто, розумієте, всі ця допомога, вона безперечно важлива, вона збільшує
нашу обороноздатність, вона збільшує ризики і ціну вторгнення. Але, на превеликий жаль, вона не змінює докорінним чином баланс сил у разі тієї повномасштабної війни і агресії, про яку кажуть пан Блінкен. Ну, я не кажу вже там про німецькі видання в стилі Більд, які читають мільйони, насправді, не розуміючи, що відбувається. Ось знаєте, от у мене Фейсбук, наприклад, заблокував моє навіть посилання на американське видання «Політико», соцопитування, яке провели декілька днів тому, яке продемонструвало, що 56% американських громадян вважають Україну недружньою державою. Тобто ця політика є спільною і повністю блокується будь-який контент, навіть у соцмережах, у Ютубі, де навіть під там сумнів підставляють про те, що ось Америка нас збереже і робить все. Тобто, і це є ще одним доказом, що це є змова. Пане Максиме, ну тут тоді цікаво, кого ви вважаєте справжнім другом, та, коли говорити про інші країни, з партнером Україні. Чи варто нам тоді, можливо, робити ставку і справді на країни сусідні до нас, і на ці альянси, які ми зараз так чи інакше, але утворюємо, до прикладу, Грузія, Молдова, асоційоване тріо, до прикладу, цей союзний, ця союзна перспектива, Велика Британія, Польща, Україна, країни Балтії. Десь, можливо, нам треба шукати союзників поближче, ніж за океаном. Ну, дивіться, розумієте, політика така складна річ насправді, і емоції я можу, наприклад, як да, там, політичний експерт, дозволити собі прямим текстом заявити певні речі. Хоча і для мене навіть це має наслідки, якщо роблю у соціальних мережах. Проте, політика складна річ, це можливо, розумієте, мистецтво можливо. Звичайно, ми не можемо прямим текстом заявити ці речі і сказати, хоча пан Зеленський на прес-конференції з західним СМІ, ну, майже прямим текстом натякнув про те, що я ось зараз говорю. Так, про ось вплив, про негативні наслідки цих інформаційних каналів, тобто, Польща, Великобританія, ося вісь, так, оце чудовий варіант, найкращий. Тому що і для Великобританії, і Польща, вони розуміють і апетити Кремля, і вбачають це загрозою власній національній безпеці. Вони мають історичний досвід щодо Польщі, наприклад. Великобританія має і потужності військові, ось вона нам надала, наприклад, ракетне обладнання, пан Пристайко заявив на днях, оце дійсно стримуючий фактор, важливий щодо ситуації на морі, де у нас взагалі дуже погана там ситуація. Там є у нас велика проблема. Пане Максиме, я дякую вам. Та, я дякую вам треба дуже. Але розуміти, що воювати ми будемо самі, якщо фіналізувати. Це правда. Пан Максиме, я дякую, що доєднались. Максим Ялі, професор кафедри міжнародних відносин НАУ, до нашої розмови доєднувався.